Дві жінки 47 та 62 років дістали поранень внаслідок обстрілу Гуляйполя. Про це телефоном розповів Суспільному голова Гуляйпільської міської територіальної громади Сергій Ярмак. За його словами, близько 9 години ранку російські військові з артилерії обстріляли приватні будинки. Сьогодні близько 5 будинків пошкоджено. Поранення не тяжкі, але контузія, подряпаний жінок. Виїхала поліція, лікарі також оказали першу допомогу.